щоб вони знали, що він займається важливою справою, долали корупцію разом з вами. Бо більшу частину хабарів відносить ваші жінки, як повірте. Якраз кордон, дитячі садочки і так далі. Ну і тепер я перейду коротко до феномену корупції і якийсь там такий зроблю короткий історичний погляд, щоб розуміти, що це взагалі. Ну, по-перше, в кожному суспільстві існує стереотип, і в нашому також, що корупцію нам не подолати. Чиновники платили тільки за те, щоб пожати йому руку нові, а підприємці встали в чергу.
народ може дивуватися, для чого? Вони входять і розуміють, що можна тільки звернути стисками, отримувати хабарі. Що ж не отримували? Ну, це було років 10 назад, була дуже цікава історія. Спочатку не розуміла, але потім він пішов по лію, зрозумів, що власне можна і запіску відправити, а просто за знайомство отримали не гроші. Якщо людина готова давати хабаря, то значить вона завжди знайде ту людину, якій вона з цього хабаря таки дасть і вирішить своє питання. Значить, має бути велика просвітницька робота в суспільстві для того, щоб спочатку ми задавили корупціонера в себе. Тобто, щоб ми перестали пропонувати хабарі. Ви знаєте, мене одного разу була така цікава бесіда студентами 4-го курсу на шарному предметі перед державними іспитами. Я запитала, хто з вас готовий купити екзамен? Виявляєте, хто підняв перший відмінник? Я так здивувалася, кажу, а ви чому? Чому ви відмінники підняли руки? Чому ви готові купити екзамен? А вони кажуть, а на всякий випадок. Тобто у них вже спрацьовувала логіка, що все рівно, навіть знаючи цей екзамен, треба заплатити. Наскільки викривлена свідомість суспільства, що люди готові платити за те, що вони можуть отримати поправу, просто вивчивши і підготувавши до екзамену. Хто взагалі досліджує корупцію? У нас є кілька міжнародних великих організацій, які займаються дослідженням рівня корупції. Ну і мені соромно за нашу країну, бо ми зазвичай попадаємо в 120-ті, 127-ті, між Бангладешем, Бурятією, Зімбабве і так далі, за рівнем корупції. Ми навіть покладаємо туди там Росія, Білорусія, ми значно від них далеко. Далі там до Узбекистану приблизно, це наш рівень корумпованості. Значить, як всі тоді організації визначають цей рівень корупції? Вони опитують бізнесменів, менеджерів, простих людей і виводять індекс корупції. Те, що я вам сказала, готові здати хабарі, вимога хабаря. Ну і, звичайно, вони аналізують економіку. Якщо взяти нашу економіку, вона, на жаль, є біла, чорна і сіра. Значить, де найбільше злодія? Ну, улюблена з нами митниця з вами, так, на першому місці. Далі відкриття бізнесу, далі вже діяльність бізнесу. Ну і далі те, що стосується охорони здоров'я, судової системи, правоохоронної системи. Значить, ті дослідження, які ми робили в Чернівецькій області, ну, зазвичай мене трохи не любив один із генералів міліції, вона весь час не виходила на перше місце. Значить, я можу вам сказати, у Чернівецькій області, ДАІ чи ГАІ, воно нас завжди було лідером опитування. Найбільше люди скаржилися, що це найкорумпованіша структура в області. Далі йшла просто міліція, далі йшла судова система, органи охорони здоров'я, далі йшли вузи. І хочу до престижності Служби безпеки, як ви там регулярно пікетуєте, скільки мене опитували, громадяни, ну, можливо, це настільки закрита служба, громадяни завжди визначають, що менш корумповані інші органи, що в ній більше довіряють, може, тому що мало знають. Але до честі Служби безпеки вони рідко, коли попадали в десятку найкорумпованіших органів і структур влади. Ще я вам хочу задати одне питання. Чому Юлія Тимошенко сиділа в тюрмі? Ніколи не думали. А я знаю відповідь, яка. Ви знаєте, чому вона сиділа в тюрмі? Тому що вона не зробила реформу. Коли вона прийшла до влади, перше, що вона мала зробити? Реформу судової системи, реформу правоохоронної системи, реформу в сфері безпеки. І ніколи вона не попала в тюрму. От коли вона не зробила ці реформи, а пішла на побудову, коли вона почала керувати економікою в ручному режимі, відпустивши її в Рим, з'явилися оті спокуси, перевищення повноважень, я її не звинувачую якісь кримінальні, просто перевищення звичайного повноважень. Вона керувала економікою в ручному режимі. Значить, якщо економіка є в ручному режимі, завжди можуть появитися прояви корупції. Тому що будь-який чиновник буде визначатися доцільністю ситуації політичними виправленнями, як ми бачили, в принципі, в Юрії Тимошенко. Так? А політична ситуація так склалася. І чиновник прийняв таке рішення. А чиновник мав прийняти рішення відповідно до чинного законодавства. Це дуже надзвичайно важливий момент. Тобто, якщо ви збираєтеся контролювати наших нових чиновників, то, про що говорив попередній виступаючий, це наше законодавство. Воно, на жаль, у нас не настільки прописане, не настільки ми можемо визначити, що є корупційні діяння. І перше, звичайно, завдання – це те, що наша Верховна Рада вона має внести зміни до антикорупційного законодавства. Якщо ми будемо мати таке антикорупційне законодавство, ми будемо мати на що з вами опиратися. Ну і другий важливий момент – це громадянське суспільство. В жодній країні світу не можна було подолати корупцію без громадських організацій. Але один важливий момент, що ті громадські організації, які намагаються
вивчати, чи ходити там за руку. Значить, я так коротенько переглянула ваш список, кого ви пропонуєте там до керівних органів і структур. Ну, один такий момент. Не в образу тих всіх, хто стояв на Майдані, не в образу тих, хто створив громадські організації. В області є ще інші громадські організації. Ті, які працювали давно, чесно, той самий комітет виборців. Можливо, якісь незалежні профспілки, можливо, якісь інші організації, ви маєте їх обов'язково попросити до своєї діяльності. Тому що не перетворіть свій орган ще один